Коливання світових цін на золото. Вітчизняні фінансисти ретельніше слідкуватимуть за такими котируваннями. За ідеєю Нацбанку, банки розміщуватимуть серед населення сертифікати, прив'язані до золотих цін. Фінустанови ідею поки сприймають з пересторогою. Заважає брак інформації щодо механізму продажу та погашення таких паперів. Це не дає можливості оцінити їх перспективність та потенційний попит. Мінфіна був опит по продажи ВГЗ для физических лиц. И, в общем-то, он был не очень удачный, потому что доходность по инструментам, которые предлагал Минфин, по этим ВГЗ была значительно ниже, население не пошло. Аналогичная ситуация здесь. Рубрику представляет Евротон. Клинкерна цегла номер один. Дешево, але шкідливо. Більшість синтетичних будматеріалів токсичні, тому експерти радять використовувати вироби з натуральної сировини – дерева та глини. Лицева та клінкерна цегла – це є чисто 100% глина. Це чисто екологічна сировина, вона без ніяких домішок. Тільки до клінкерної цегли додаються, це є суміш глин, суміш тугоплавких глин, для того, щоб цегла при випіканні витримала високі температури. Щоб обрати безпечний матеріал, звертайте увагу на колір. Натуральну цеглу виробляють без домішок. Відтінки залежать тільки від сорту глини. Різних кольорів, при тому вона випускається з чисто екологічної, практично без глини, без всяких кольорових там добавок. Це чисто є глина, яка випалюється і в результаті отруюється там персиковий колір, червоний колір, жовтий колір. Ще одна порада експертів – купуйте цеглу у виробника або у офіційних дистриб'юторів. На будівельних ринках націнка може сягати 100%. Рубрику представляє Євротон. Клінкерна цегла номер один. Здобувати знання за кордоном. Торік вчитися за межами країни вирішили 27,5 тисяч абітурієнтів. Хочуть стати юристами, програмістами, економістами. Тим часом вітчизняний ринок праці потребує представників робітничих професій, кажуть у службі зайнятості, і радять школярам обирати майбутній фах, не керуючись модою. Дізнатися про розмаїття спеціальностей дуже просто. В 11,5 тисячах шкіл працюють профорієнтаційні термінали ноу-хау Державної служби зайнятості. Ми розробили цей електронний пристрій, в якому закладена програма з професійною інформацією. Через термінал маєте змогу дізнатися, яка професія затребувана нині та які перспективи працевлаштування. Можна обрати навчальний заклад. А ще до 1 вересня учні отримали профорієнтаційні щоденники. Центру зайнятості я дуже вдячна за те, що нарешті ми отримали ще щоденник. Адже це та книга, яку дитина кожен день бачить, спілкується з нею, і я думаю, що це нам, вчителям, надзвичайно велика допомога. Отримати кваліфіковані поради з обрання майбутньої професії можна і за допомогою профконсультантів Центру зайнятості.